Зубасті задачки – це книга ігрових розвивальних завдань для дітей 7-11 років. Вони навчають читачів бути спостережливими, знаходити певні логічні зв'язки і асоціації, мислити творчо і критично. В єдину динамічну розповідь матеріали видання поєднує незвичайне коміксне оформлення книги, притаманне саме Дмитрові Кузьменку. Він є дитячим письменником, художником і педагогом, а на зустріч із юними житомирянами завітав в образі головного героя своєї книги – хвацького пірата Кузька Кузякіна. Це тільки за мотивами зубастих задачок в такому образі, бо там головний герой Кузько Кузякін, і він виступає автором на обкладинці, щоб не було, ну, щоб відповідність просто була тому, що написано в книжці. Читачі бібліотеки охоче спілкувалися з зарудованим морським розбійником, розгадували загадки, підбирали доречні прислів'я, а за правильні відповіді отримували солодкі скарби. За кожну вгадану відповідь дитина отримує одну таку монетку. Я отримала дві таких монетки. Мені це дуже сподобалось, це дуже пізнавально. Побачили, що діти, які ходять до нашої бібліотеки, саме завдяки тому, що вони користуються книжковим світом, отут у нас в бібліотеці, і вони мають певні знання, і виглядали сьогодні дуже гарно, відповідали на запитання чудово, і їм це було дуже цікаво, вони дуже гарно сприймали матеріал. Плідно попрацювали і бібліотекарі, які зустріли гостя театралізованою постановкою «Діти шукають скарби». Я дуже вдячний бібліотеці, дуже чудово зробили театральне таке представлення, навіть підготувалися. Це з усіх моїх зустрічей, це перша така, де от таке театральне дійство навіть. Всі бібліотеки готуються, але щоб так театральне дійство аж ціле, то це перший раз. У Житомирі Дмитру Кузьменку зустріч, напевне, так сподобалася ще й тому, що це його рідне місто. Тут він закінчив 25-й ліцей та художню школу, тож малювання є його пристрастю з дитинства. Тому він не лише пише книги, а й ілюструє їх, даруючи подвійну насолоду юним допитливим читачам.